Сильний вітер, морози та сніг ускладнили рух автошляхами Запорізької області. Тільки за останню добу зі снігових заметів рятувальники звільнили 30 автомобілів. Серед них шкільний автобус. Допомогли 70 людям. В Кам'янка-Дніпровському районі там сніжний перемет попав в шкільний автобус «Еталон», в якому знаходилось 10 дітей. Также попало 3 легковых автомобиля и автомобиль скорой помощи. Нашими сотрудниками была оказана помощь по буксировке данных транспортных средств.